Так, БПЛА, типу коптер, залишок від зрива. І то, що лишилось від даного пристрою. Прикордонники разом з побратимами з інших складових сил оборони продовжують давати гідну відсіч російським окупантам. Сьогодні на Сумщині прикордонники знешкодили ударний дрон ворога з вибухівкою. Прикордонний наряд, який ніс службу на одному із напрямків держрубежу, помітив наближення ворожого коптера. Охоронці кордону відкрили прицільний вогонь зі стрілецької зброї, яким вразили повітряну ціль. Схоже, що за задумом рашистських загарбників дрон мав скинути на захисників України потужний вибуховий пристрій, про що свідчить чимала вирва, яка залишилася на місці падіння. Від безпілотника майже нічого не залишилося. Варто наголосити, що лише учора ворожі дрони, які залітали з Росії, двічі скидали вибухові пристрої на прикордоння Сумщини. Захисники України на варті. Слава Україні!